Зараз я в гроті під Скілецькою церквою в Травертині. От. Зараз це пейзаж. Куди це на Береміани? Так вони виглядають зимою. Тут на гроті, як і в більшості інших, жили монахи. От. Можемо трошки пройтися. Було б ліпше, якби вертикально поставив камеру. Трошки далі. От. А тут зліва, так підозрюю, було щось типу вівтаря. От, а якщо подивитися вверх, і випадково фотоапарат, йому вистачить світла, там бачимо карстову щілину, яка була з самого початку, по ній вже робили цю порожнину. Порожнина є, зрозуміла річ, видовбаною. Ось, можна подивитися більш детально до тіла травертинного. Тут видно, це мох скаменілий, це травертини. Те, що є, що вірити комусь, не питаю, тільки в нас, в Новій Зеландії і Австралії. Правда, по збігу обставин з нього якимось чином зроблений колізей, але про цей факт дамо, що я не знаю. Ось. Ну, туди будемо вдаватися, що туди щось пішло. Там тупік насправді, але це не грає ролі. От. А якщо поглянути туди вниз, о, туди, бачимо, що там дофіга далеко. Там якісь ці железячки такі встромлені. Оце я сюди якимось чином заліз, як мале дурне кошеня, яке бачить, куди можна вилізти. Не можна називати скелелазіння, це скелеповзання. Тому що в вібрамах лазити не дуже добре. Тобто, якщо фотографії буду далі, це означає, що я виліз. А якщо ні, то як в цьому ролику про рятувальників, які знайшли, ті ж дивляться, переглядають фотографії, такі, так все гарно, і останній кадр – це людина, яка падає кудись. Ну, тобто, майте на увазі. Бррр.